Ось я і все, що поза тим. Ось ти і все, що вже віджило. Яка різниця, хто назве своїм коріння, що життю служило? Яка різниця, хто згадає нас? І чи насправді відбувалось свято? Святий заплутався серед згорілих ряс, а всіх хвалених і зовсім не згадати. У полі тихо, і туман проліва, і з ним це я ніяк не зав'язати. Він овиває сотні тисяч днів, без примхи їх своїми називати. Тумане, чи навчуся так? Чи не злякаюсь вірити в мінливе? Звільни мене від пристрасті ознак і дай життю зростатися живими. Ось я і зречений навік кордон, єдине місце для міцної тиші. Ось ти, як тон і не півтон, і вітер їх підносить вище, вище. Нічого переможе нас усіх, для нього не потрібні жодні знаки. Туман угорний наші пари ніг, і не помітить статуси і страти. Ось я, як ми примирились, і як примарилися всі мої шляхи. Ось я цей просі, де мені зустрілися. Сахарі, без жодних я і ти. Туман, змилися, візьми в туманний світ, де видно те, що справді має. До відліку сухих підземних від, що в них насправді небеса відчути. Що в них насправді небеса відчути.